Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі Джулія Мустард. На днях я відвозила свою маму і донечку Анастасію на відпочинок в спа-комплекс Аквадар. Вирішила зняти огляд самого комплексу, території, що вони пропонують, тож кому цікаво, хто планує відпочинок в цьому комплексі, обов'язково дивіться це відео. Вас буде зустрічати охоронець, який дуже ввічливо розповість, як пройти на ресепшн. Дівчата на рецепції вам все покажуть, все пояснюють, дадуть мапу цього комплексу, бо він реально великий, і відправлять вас заселятись у номер. Для проживання в Аквадарі є три корпуси. Як ви бачите, вони вже не нові, але в принципі їх підтримують в охайному стані. Нас заселили у третій корпус. Ми заходимо в хол. Ви бачите, він доволі таки темний. Я не можу сказати, що охайно. Скажу більше, для мене загадка, чому обрали чорне коврове покриття по готелю, і воно все в плямах. Плямах та розводах. Виглядає це зовсім неохайно, враховуючи, що готель позиціонує себе як трьохзірковий. В холі є місце, де можна погладити речі, і чайник один на всіх. Якщо ви хочете взяти чайник собі в оренду, вартість 100 гривень за весь час відпочинку. Заходимо в наш номер. У ванній кімнаті ти розумієш, що сантехніки 20 плюс років, багато плитки поремонтованої. Ви це побачите далі на відео. Подивимось, що в трьохзірковому готелі в Україні пропонують з косметичного набору. І ще ми бачимо спонжики, вушні палички та шапочки для волосся. Все. Рушнички білі, чисті, немає неприємних запахів в ванні. На тому і дякуємо. Для мами Анастасії я обрала класік дабл номер. Це одна кімната, 14 квадратних метрів, два односпальних ліжка. Для дорослого дитини, в принципі, достатньо, для двох дорослих теж, в принципі, буде нормально. В номері є міні-бар, посуд, безкоштовна водичка від готелю, але одразу хочу зазначити, що дуже погана шумоізоляція. Все, що роблять сусіди, ви будете чути у вашому номері. Кондиціонер, телевізор, сейф – все в номері є. На жаль, ранкову каву на балконі ви пити не будете, бо його немає. Але дуже гарний вид з вікна. Якщо вам потрібні халати, ви можете їх замовити на рецепції в спа-комплексі цього готелю. І ось огляд того, що мені дуже не сподобалось, це бита плитка, дверцята в ванній кімнаті, які не закриваються, сантехнічні труби, які чомусь не можна було охайно закрити якоюсь тумбочкою, ну це вже питання до готелю. І далі робимо огляд території, вона неймовірно велика. І в кінці відео ви побачите, що ж пропонує готель. Готель Аквадар на сніданок та на обід. Місце, де 90% відпочиваючих проводять весь свій час, це, звісно, великий басейн. Дуже багато лежаків, їх реально вистачить на всіх, це точно. Класно, що є дитячі міні-джакузі, всі діти там тусили. Поруч з басейном є бар, кафе, де ви можете пообідати, щось замовити, випити водичку, морозиво, все що завгодно. Басейн відкритий на території Аквадару 1, ще є один закритий, далі побачите на відео. Як мені здалося, що саме цей басейн з підігрівом, бо коли ми прийшли, ви бачите, що погода доволі пасмурна, була дуже тепла вода. Місце, де можна переодягнутись, душ, все біля басейну є. Біля басейну є таке невеличке озеро, ну, можливо, це болото, запаху там болота немає, але купатись в ньому не можна. Ввечері прогулятись під квакання лягушок необхідно. По території готелю є таблички, де що знаходитись, тож перший час ви будете до них підходити, щоб не загубитись. Цей готель дуже kids-friendly, тож зараз буду розповідати все, що є для дітей. Є футбольне поле, є волейбольне поле, дитячий майданчик з батутом, гойдалками, качелями, мотузковий парк,
невеличкий для діточок десь до 6 років. Що хочу зазначити, біля кожного дитячого майданчика є сміттєві баки. По території їх дуже багато, тож територія чиста, жодного сміття немає. А це вже мотузковий парк 6+, він доволі таки прикольний. Моїй Анастасії дуже сподобалося. Ще одна міні-площадочка з пісочком, горкою. І це ще не все, що є для дітей в комплексі «Аквадар». Прогулюючись по безкінечній території цього комплексу, я знайшла джерело. Там освячена водичка, тож можна набрати її, прочитати молитву. А я хочу нагадати, що я квіткова фея, бо я обожнюю квіти і в мене є свій власний квітковий магазин. Якщо ви хочете порадувати своїх близьких чудовим букетом або замовити квітковий майстер-клас, я буду рада вам цьому допомогти. Всю інформацію я залишаю в описі під відео. Далі ми з вами вирушаємо в спа-комплекс. Біля спа-комплексу є гойдалки, де можна відпочити. У спа-комплексі дуже привітний персонал. Я, чесно кажучи, була вражена, як до тебе відносяться. У спа ви можете купити деякі кремчики, гелі для душу, можливо, якщо ви щось забули вдома. На території є міні-бар, скажімо так. Там фітококтейлі, кава, солодощі, такий корисний барчик, називаємо його так. І для всіх, хто забронював номер в готелі, ви можете користуватись сауною, банею та інфрачервоною сауною. В спа-комплексі є душ та окрема чоловіча і жіноча роздягальня. Звісно, я там не знімала, бо переодягались люди. На ресепшені тобі видають ключик, наче як в спортзалі. І в тебе є свій власний шкаф, куди ти складаєш всі свої речі і йдеш відпочивати в спа. Незважаючи на те, що я розповідаю вам дуже багато плюсів цього готельного комплексу, є й багато мінусів. Про них я розповім у своєму наступному відео. Це буде відеовлог «Як ми відпочили». Там будуть ціни і всі-всі мінуси, а їх доволі таки багато. І як ви щойно побачили на відео, на території спа є закритий басейн і невеличкий чан. Є невеличка дитяча кімната, але без няні. І тут запитання, як мама піде в спа, якщо немає няні навіть по годинної оплати. Також на території спа-комплексу є спортивна зала. Як ви бачите, достатньо непогано. Також можна там грати в настільний теніс, займатися фітнесом. Весь необхідний інвентар є. І, звісно, я не могла себе не порадувати після дороги масажем. Я обрала гарячий індійський масаж. Він такий трошки релаксуючий. Кімната дуже специфічна, все й найкраще одразу, але що мене дуже смутило, це солодощі. Тож я порушила свою дієту і з'їла улюблений снікерс. І ми повертаємось до Kids Friendly готелю Аквадар. І тут в мене є велике питання, бо дитяча ігрова кімната знаходиться навпроти будівництва. І є громкі звуки, є пилюка. Тож, як на мене, готель повинен був закритись або ж робити ремонтні роботи не в самому розпалі сезону. Тож, є велика ігрова кімната навпроти будівництва. Кожного дня є розважальна програма, кожний вечір дітки йдуть дивитись мультики в міні-кінозалі. В дитячій кімнаті є достатня кількість настольних ігор, іграшок, розвиваючих іграшок. Привітні дуже аніматори, і поруч є великий батут, але він не потрапив на моє відео, тому що була погана погода і його спустили. За територією готелю є тільки кукурузне поле, тож до найближчого населеного пункту вам потрібна або машина, або викликати таксі. На парковці є зарядка для електромобілів, але треба дивитись, чи є потрібний вам
кабель, щоб зарядити машину. І ось найцікавіша частина – харчування. Як ви побачили, є тераса, де можна поїсти, можна також поїсти всередині. Коли ви бронюєте номер, ви можете замовити трьохразове харчування або тільки сніданки. Мамі Насті я замовила трьохразове харчування, бо вийти з готелю нема куди, а колиба, яка є на території готелю, дуже дорога і несмачна їжа. Харчування дієтичне, картоплю фрі, бургери ви не побачите, завжди є що брати. На сніданок декілька видів яєчні, овочі на перу, варене м'ясо, на обід завжди буде риба, м'ясо, котлетки. Але найбільший мінус, що дуже багато людей. На сніданок, на обід приходять неймовірно, мабуть, весь готель, а територія невеличка, тож люди починають скупчуватись, сваритись. Для мене це було не дуже адекватно, коли тебе штовхають локтями, щось сують. Ну, якось поведінка відпочиваючих забажала на той момент всього найкращого, і персонал дивиться на відпочиваючих реально як на диких людей. Тож на цій смачній ноті, такі ж смачні, як і десерти в цьому готелі, я завершую своє відео і дякую вам за перегляд. А ви не забудьте підписатись на мій канал та ставити вподобайки.